Виставка «За ім'я моє» відкрилася у Полтавській галереї мистецтв. Задум заходу виник 3 роки тому, коли студентам випускного курсу Полтавської місіонерської духовної семінарії запропонували підготувати дипломні роботи. В течение 3 лет, в основному це були випускники і, опять же, преподаватели історії, змогли переработать более 5000 фотодокументів. Всього у нас в наличии около 12 тисяч на даний момент. В основном эти архивы, естественно, посвящены, и наибольший интерес у нас вызвали дела мучеников и исповедников. У студентов постепенно я увидел священное молчание и в их глазах, и в их действиях. То есть люди прикасались к страницам, которых не просто касались люди святые. Результат роботи студентів перевершив усі очікування. По-перше, вдалося познайомитися з унікальними документами, що зберігаються в полтавських архівах, зокрема в архіві СБУ. Інший підсумок стосувався досягнень особистісних. Вы знаете, ведь эта выставка, она сделана не с целью того, чтобы увеличить багаж знаний молодого человека, а с целью того, чтобы это пропустить через сердце. Подивитися виставку прийшло чимало людей. Більшість пов'язані з церквою, так чи інакше. Відданість вірі важлива для кожного. Але ж і цим людям не просто було уявити ступінь жертовності, подвиг служіння Богові, що його явили світові наші земляки-священнослужителі. На початок Великої Вітчизняної війни у Радянському Союзі залишилося в живих лише 3 архієреї, скоріше напівживих. Матеріали слідства вражають передусім емоційно. І цей вплив пов'язаний не лише із змістом і характером експонатів, а це і реальні фото, і речі, і предмети табірного побуту, побите церковне начиння, відчутно й інше. Виставці передувала серйозна дослідницька робота. Важливість цієї виставки полягає саме в тому, що тут підійшла вже єпархія саме по-науковому до висвітлення своєї історії. Не лише одуховлення досліджується, а персоналі, те, що власне цінується і в історичній науці. І сподіваємося, що і ми змогли певними набутками і матеріалами, в тому числі, які досліджені нашими істориками, допомогти в цій справі нашій єпархії. В експозиції представлені лише деякі біографії. Готуючи екскурсію для відвідувачів, кандидат філософських наук Ігор Усанов спробував знайти якусь спільну рису, що об'єднує справи. Знаєте, простота всіх цих речей в тому, що вони надзвичайно прості. Тут ніякої замисловатості не існувало. Справи шилися на елементарних речах. У когось знайшовся лист або біографія учнів, будь ласка, до розстрілу. У когось знайшлися листи від архієпископа, до розстрілу. Логіки абсолютно немає ніякої. Логіка одна. Конституція 29-го року, коли священство було виключено взагалі-то з громадянства державності радянської, і відповідно вони стали чужими. З чужими була розправа. Ще одну особливість виставки відзначили присутні. Практично кожен відчував свою співпричетність тим жахливим випробуванням, що випали на долю старших поколінь. Благодаря цій виставці і труду тих нових людей, які змогли нам ще раз передати складні, жорстокі часи 30-х років, життя людей, які віддали во ім'я служення Богу, во ім'я служення людям, своїй житті, і, несмотря ні на що, положили свою життя во ім'я великого діла. Важливо усвідомити, що ми не застраховані, і, на жаль, людство слабо вчиться. Ми не застраховані повторення тих же самих, але під іншим соусом помилок. Мені здається, частково це, можливо, не головна причина. Але 1917-й повинен навчити і державу, і церковні організації не переплітатись. Тому що потім ненависть до держави може виливатися ненавистю на церкву, тому що виникає думка, що це певною мірою певний апарат також державної влади. Виставка дуже зворушлива і в першу чергу вона змушує задуматись над тим, чи маємо ми таку міцну віру, яка була в цих людей, чи можемо ми до кінця стояти, ось так, як стояли ці священники, ті люди, які боролись до кінця. Хочеться, щоб вона була така віра, є над чим працювати. Мені дуже сподобалась ідея організатора виставки про те, що історія – це не
ретроспективний погляд в минуле, а що історія – це є сучасність. Тому що це так, як в релігійному часі, як в духовному часі. Немає минулого, сучасного, майбутнього, воно все сконцентровано зараз. І от нас вчить ця виставка неупередженому, духовному, виваженому, незасудливому погляду на нашу історію. Історія християнства – це постійна зміна періодів. Відносно сприятливі часи проходять, настають гоніння, цикли такі. І риса ця надчасова. Ми відходимо від Христа, а потім ціною тяжких втрат знову повертаємося до Нього. Мета сьогоднішнього заходу – привернути увагу наших глядачів, наших полтавців до певного періоду в історії Православної Церкви, в той час на теренах Радянського Союзу, до цієї трагедії, яка відбулась з Православною Церквою на Україні. Нагадати людям, нагадати народу, що дуже важливо пам'ятати свою історію для того, щоб робити певні висновки і не допускати таких викривлень історії, які відбувались в колишньому. І просто це дуже інформаційна така виставка, тому що дуже багато пишеться, але тут вона підтверджена документальними матеріалами. Цілу гаму почуттів викликала експозиція. Та одне з них, мабуть, провідне. Чи може повторитися щось подібне? Огляд експонатів, розмови про долю наших земляків у столітті вже минулому нагадує Христову притчу про закваску. Інша має бути закваска в кожного з нас, аби поглянути на віру свою по-новому. Минуле не зникає, воно тут, поруч, у скорботних понівечених обличчях на фото. Але ж воно і в нас самих розбурхує душі дотиками незабутнього.